Володимир Капушак – майстер за покликанням душі. Навіть якби він не працював у такій галузі, все одно щось би вигадав. А коли ще й очолив громаду Марківки, зрозумів, що вдома тепер його практично не буде. А треба ж було якось обробляти свої присадибні ділянки. От і сконструював помічника. Над тракторцем чаклував майже півроку, каже винахідник. Працював я над ним півроку. Йому вже, до речі, 15 років. Це коли були проблеми з перевезенням, з усім. З городами, з обробітком, і виникла ідея зробити такий самохід. Він виконує всі операції, від і перевезення, сіна, піску, гною, виконує оранку двохкорпусним плугом, виконує підготовку ґрунту для садіння картоплі, буряка. Є універсальний культиватор, який я використовую для того, щоб робити ріди під картоплю, просапувати картоплю, підгортати картоплю і викопувати картоплю. Пан Володимир з гордістю демонструє чудо-машину. Тракторець маневрений. Може орати, боронувати, перевозити домашній крам. Вантажопідйомність агрегату складає понад 2 тонни, при вазі всього 300 кілограмів. Так що тепер не потрібно нікого кликати на допомогу. Володимир Капушак ще й сусідам допомагає. Ідея виникла в голові і з запорозького мотора сороківки. Поставив його вперед, приєднав до задного моста від кари. Передній міст взяв теж від Запорозця, ЗАЗ 968-го, а решта все обробив. Придумав, поскладав, і вийшла така техніка. Вона, до речі, 15 років працює на полі. Тепер взимку трактор буде мати відпочинок. Хіба в ліс за дровами, жартує його господар. А от навесні роботи буде хоч відбавляй. Із Марківки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».